Анатолію 23. Долав Збройних сил України, хлопець став у 19. Тоді, підписавши контракт у 2020 році, його направили в десант. Курс молодого бійця і одразу на східний напрямок, розповідає Анатолій. Чоловік обіймав посаду навідника ККВТ. Це крупнокаліберний кулемет. В Новоміхайлівці був, потім після Новоміхайлівки вже в 2021 році ми заїхали на станицю Луганська, получається, там на границі стояли. Ближе до 24-го чи числа вже під кінець ротації почалися прояви агресії із сторони противника. Початок повномасштабного вторгнення Анатолій зустрів на бойових позиціях – Северодонецьк, потім Лиман. Там наших військових обстрілювали по кілька разів на день, розповідає чоловік. Пішов на нас напад. Ну, саме таке, що було тяжове, тому що багато втратили побратимів в той день. І тяжко було дуже, ну, тому що вони йдуть. Ну, тяжко пояснити це. 4 квітня 2022 року під Лиманом в ході боїв військовий отримав поранення. Контузія і прилетів якби кусок від ракети метала в ногу і був переломана кость мене, зломана. І зараз вона так само зломана і вона не зростається мене. Тобто і зв'язку з цим, я являюся обмежено придатним. Через щільний перехресний вогонь чекав на евакуацію майже добу, говорить Анатолій. Після понад рік лікування та реабілітації. Згодом чоловіка перевели в один з миколаївських районних територіальних центрів комплектування. Анатолій Анатолійович розповідає, чим тут займається. Оповіщення, призов людей, наряди несу. От буває, я задумуваюся, те, що ну, от там проще, чим тут донести людині, те, що ну. Ти потрібен зараз своїй країні, і якщо люди, от вони там до них підходиш, там от там по спокійному підходимо, там от ваші документи, всі діла, вони там починають. А чого ти не воюєш? Микола Булик в 2020 році був старшим офіцером комплектування. Анатолія чоловік пам'ятає. Я побачив, що людина прийшла, вона хотіла пов'язати своє життя в майбутньому з військовою службою. Здоров'я в нього було більш ніж краще. Ну, він пройшов у нас психологічний відбір, поспілкувалися ми з представниками військової частини. Ну і таким чином він і вступив до лав Збройних сил України. Ну, а надалі ми вже проходимо військову службу разом, так сказати. Анатолій говорить, якщо поранену ногу не сильно навантажувати, то вона майже не болить. Розповідає, як сприйняв зміну місця служби. Ні, насправді ні. Хлопці всі так же само бойові, після поранення, що не можуть нести службу в бойових бригадах. Тобто ми всі з ними абсолютно схожі. І ми всі розуміємо друг друга. Підтримуємо, спілкуємося. Всі хлопці так же само продовжують тримати себе на позитиві, несмотря на те, що є вже якісь вади і здоров'ям. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.